Загострення відносин між Британією та Сполученими Штатами. Лондон вирішив допустити китайську компанію Huawei до розробки технології 5G в країні. У Вашингтоні проти. Чому це так занепокоїло Штати, знає Світлана Чернецька. Мобільний зв'язок п'ятого покоління створюють у Великій Британії. Обсяги роботи чималі. Потрібно побудувати нову телекомунікаційну інфраструктуру. І Лондон вирішив залучити до цього провідну китайську компанію Huawei. Попри рекомендації та застереження Сполучених Штатів. Там наголошують, Huawei використовує доступ до комунікацій для шпіонажу та кібератак. Ми не можемо довіряти мережам, над якими працювала Huawei. А оскільки ми ділимося даними зі своїми партнерами, нам доведеться змінити поведінку. Ми не можемо надавати дані щодо безпеки чи розвідки компаніям, які ми не вважаємо надійними. Майк Помпео терміново прилетів до Лондона ще раз висловити своє занепокоєння. Втім, тут непохитні, мовляв, рішення ухвалене, тому не бачать причин його переглядати. Цілком необхідно, щоб люди в цій країні мали доступ до найкращих технологій, але водночас ми не робимо нічого, що могло б нашкодити нашим відносинам із США чи скомпрометувати нас у сфері національної безпеки. Лондон пояснює, Huawei допускають лише частково. Компанія не зможе працювати над ключовою структурою 5G. Лише постачатиме антени та інші компоненти для периферії. А до військових об'єктів та атомних станцій Huawei навіть і не наближатиметься. Її вклад у побудову мережі не перевищуватиме 35%. Наша служба телекомунікаційної розвідки мене запевнила, що побудова мережі 5G не має нічого спільного з тим, як ми ділимося секретними даними. Британські експерти з безпеки теж підтвердили, що в нас цілком відповідний контроль над компаніями з підвищеним ризиком для нацбезпеки. У самій Huawei теж вважають усі звинувачення необґрунтованими. Мовляв, за 30-річну історію компанії ніколи не мали інцидентів, пов'язаних із безпекою. Ми лише постачаємо обладнання і запевняємо, що в ньому немає жодних секретних технологій, так званих задніх дверей для використання даних зі злочинною метою. Утім, Вашингтон наполягає на своєму. У Сполучених Штатах Huawei внесли до чорного списку, і чимало політиків закликають до повної заборони цієї компанії. Тож мало ймовірно, що Вашингтон та Лондон дійдуть згоди в цьому питанні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини Британське бюро телеканалу Інтер.